Недавно блогер Анатолій Шарій акцентував, що влада в Україні в зговорі з чиновниками європейськими зговорилися знищити ліси наших Карпат, які для русинов суть конституційним і життєвим середовищем проживання нашого народу. Як ми можемо оцінювати такий новоєвропейський вандалізм? Русини терплять уже 30 років цей вандалізм від чиновників України, які нищили економіку, екологію країни, які нищили права свободи русинів Закарпаття, заборонивши і русинам право на язик, на школу, на достойний уровень життя. Ми, русини, все писали письма у європейські інституції, жалоби ми писали, надіялися, що Європа демократична, а там сидять такі розумні чиновники, а вони такі слідять за правами людей. А виявилося, що Європа лише декларує свої права, а за 30 років ні на цент не помогла русинам з їхніми боротьбами за свої права і свободи. Та ще й на конець, вдумайтеся, прославлена Європа з її чиновниками разом з українськими вандалами стали в зговор в питанню публічної, не скритої, варварської вирубки лісів в Карпатах. А згідно закону цього не можна робити без згоди корінного населення, живучого в цих лісах. Написано, ситуація така, що в лісі в Карпатах живе народ, то це для нього середа обітання. Не можеш вирізати, з ними радитися, що треба робити. Для русинов майже повне розчарування в демократичній, а не реальній демократії в Європі. Декоративна там є демократія. Русини видять безпомощність Європи і навіть Америки у вопросі прав своїх по закону. То, що добиваються виконання українських законів, де звучать наші права на національність, на школу, на язик, на культуру, не требують прийняття нових законів. Да ще к тому Україна задекларувала, що вона признає Європейську хартію про язики національних меншин, то стало ясно, що така маса правова у руках держави і русинів, а власти блокують. Мало того, навіть бесіда на цю тему іменується політологами замовними антиукраїнська риторика, в якій або за яку зразу призивають спецслужби судити людей. А річ іде про бесіду, про просту бесіду. На жаль, Європа і Америка за 30 років не заявили владі України, що у вас є почти мільйонний народ в центрі Європи, який мирний, не воїнственний, просить простого поряд з державною мовою українською своїм дітям преподавати язик русинський, регіональний і національний. На жаль, ми того не отримали за 30 років. Жаль, що ми русини, як многі з наших кажуть, 30 років ми втратили в Україні, де нас і наших дітей насильственно асимілюють, а активних русинов подають судебним переслідуванням, в тому числі і я безпідставно потерпів 4 роки судових переслідувань. Суд нічого не доказав, СБУ не було способно вказати, в чому ж моя вина, но суддю заставили, на мою думку, мені дати вирок, а суддя і судова система в Україні не допустила мене до апеляції і навіть до касації, понятно. І в результаті я все то говорю одним рішенням першої інстанції мене судили. Я то в Києві, коли там був такий також незаконний, такий спеціалізований суд, сьогодні він анульований. Там були 3 судді, прийшли у таких рясах священнических, сіли собі. І виявилося, ні один із них не читав наші жалоби. Там все було прописано, що порушено, що не є, щоб могли вони повернути, щоб дати нам право на апеляцію. Я оперативно просив свого адвоката, а він відмовився писати апеляцію.
значить Бог з ними. А я написав сам апеляцію, подав вчасно в апеляційний суд, попросився на прийом, не прийняли і проігнорували. Катастрофа із судовою системою в Україні. А держава, в котрій не є суда, в котру можна знайти правду, називатися повноцінною державою не може. Але ми, русини, розуміємо, що все надіємося, а може цих злочинців звержуть та прийдуть нові. А нові приходять іще і хуже. Але ми не тратимо надію. Ми, русини, вміємо чекати. Ми живемо компактно, язик русинський ми маємо, володіємо, історичну пам'ять маємо. При потребі можемо любу систему захисту організувати, але не порушуючи українських законів, тому що ми, на відміну від чиновників України, за єдинство України, за єдинство церкви православної і за мир в Україні.